Перший пункт програми президента Зеленського – ця легендарна адреса Даунінг-стріт 10. В офісі британського прем'єра його вже чекають приємні новини. Навчання українських вояків на місцевих базах розширять на морських піхотинців, а також на пілотів-винищувачів. Зазвичай прем'єр Британії зустрічає поважних гостей на порозі, але цього разу Ріші Сунак зробив помітний виняток і особисто чекав Володимира Зеленського на злітній смузі аеропорту. Тож лідери могли почати перемовини ще в автівці дорогою в центр. На Даунінг-стріт їх вже чекав натовп журналістів. Зеленський не вперше у цій будівлі. З офіційним візитом у Лондоні він був у жовтні 2020-го. Тоді його приймав Борис Джонсон. З чинним прем'єром президент теж уже знайомий, бо нещодавно вітав його у Києві. У нас дуже багато питань для обговорення сьогодні, щоби зрозуміти, як краще підтримувати Україну в цій боротьбі проти Росії. Для нас привілей вітати вас тут, Володимире, і ми хочемо підтримувати вас протягом цього конфлікту і забезпечити вашу перемогу. Дякую Британії, дякую вашому суспільству насамперед за велику підтримку з перших днів повномасштабного вторгнення. Програма президента дуже насичена. Одразу з офісу прем'єра він прямує до парламенту. Це не перший виступ президента Зеленського у британському парламенті. На 13-й день повномасштабної війни він вже звернувся до місцевих депутатів. Щоправда, з допомогою відеозв'язку. Ту промову назвали історичною. На початку березня президент просив Лондон посилити санкції проти агресора та допомогти зробити безпечним небо над Україною. Нині знову йдеться про небо. Щоправда, тепер Київ просить літаки-винищувачі. Спікерові президент дарує шолом одного із найкращих українських пілотів. На ньому написано: «У нас є свобода, дайте нам крила захистити її». Я вірю, що цей символ допоможе нашій наступній коаліції, коаліції літаків. І я звертаюся до вас та до всього світу з простими та дуже важливими словами. Бойові літаки для України – крила для свободи. Раз по раз промову президента переривають оплесками. Зала парламенту заповнена вщерть. Такого аншлагу тут давно не пригадують. Не лише депутати, але й лорди, духовництво, високопосадовці – всі зібралися, аби послухати українського лідера. Ми знаємо, свобода переможе. Ми знаємо, Росія програє. Ми справді знаємо, що перемога змінить світ, і це будуть зміни, яких світ давно потребував. Велика Британія марширує разом з нами до найважливішої перемоги в нашому житті. Це буде перемога над самою ідеєю війни. І після нашого спільного виграшу будь-який агресор, великий чи малий, знатиме, що його чекає, якщо він атакує міжнародний порядок. Окремо у своїй промові президент виділив роль колишнього прем'єра Бориса Джонсона. Борисе, ви об'єднали інших, коли це видавалося абсолютно неможливо. Дякую вам. Пригадав президент, як відвідував воєнні кімнати Черчилля під час попереднього візиту до Лондона. І як відчув тоді щось, що лише тепер може пояснити. Було відчуття, як хоробрість веде через найнеймовірніші труднощі, щоб нарешті винагородити перемогою. І це відчуття тепер знайоме всім українцям. Пригадав і візит до Букінгемського палацу. Тоді він зустрічався із принцем Вільямом та герцогинею Кейт. Нині ж його особисто вітає його величність король Чарльз III. А у ці хвилини триває прес-конференція британського прем'єра та українського президента на військовій базі у Дорсеті. Саме там проходить навчання українських екіпажів на танках «Челленджер-2», які Британія передасть Україні вже найближчими місяцями.
Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини». Can be victorious.